У ніч із 30 на 31 жовтня Україна перейде на зимовий час. Свої годинники треба буде перевести на одну годину назад. Чернігівці розповіли, як ставляться до чергових змін свого часового режиму. Я вообще терпеть не могу этих вот часов, потому что нарушается режим ребенка, вот, например, нарушается мой режим. Не очень удобно то, что ты привыкаешь ложиться в одно время, биологические ритмы, а тут все, оно не так. Чувствуешь одно, на часах это другое. И думаешь, толк от этого перевода совсем никакого, страдают все. И зачем это все, поскорее бы это все отменяли бы. Плываю, девчата, плываю, да. Потому что, ну, мы метеозависимые. На состояние здоровья. Взагалі люблю літній час. Чому саме? Тому що світовий день довше. А як особливо організм? Є якісь? Ні. Психолог Олена Гірченко розповіла, як підготуватися до такого переходу. Треба розглянути проблему у двох аспектах. По-перше, чи можемо ми вплинути на цю подію? І по-друге, яким чином ми на неї реагуємо? Якщо ситуація не є зоною нашого контролю, тобто наші реакції, наші переживання, те, що ми про це будемо безперестанно говорити, не вплине на наслідки цієї ситуації, то тоді ми точно можемо знати, що це не є зоною нашого впливу. А значить, вона буде, хоч ми будемо про це говорити, хоч ні. За її словами, певна реакція на ситуацію – це особистий вибір кожного. І якщо ми хочемо про це похвилюватися, якщо ми хочемо про це говорити, прислухатися, а як я до цього ставлюся, то таким чином ми з ситуації, яка не є нашою, викличемо психологічний стрес, який в свою чергу потягне за собою фізіологічні наслідки. Тобто в нас розболиться голова, у нас розболиться серце, впаде настрій, і ми будемо засмучені. Аби легше перенести переведення годинників, психолог радить не зациклюватися на цьому, прийняти ситуацію як належне та ставитися до неї як до звичайної події на кшталт змін погоди.